І ось я усвідомив істинний трагізм осені. Коли побачив опадаючий лист і ні на мить не зміг сповільнити його падіння. Навіщо народжуєшся у цей світ? Випадаєш з матері, мов монета з кишені. А потім приходиш до мене, мудрим, блукаючим псом. І пронизливо дивишся в очі. Навіщо говориш крізь мене, коли знаєш напевне? Я не вмію вимовити цієї мови, якою володієш від народження, якою ти є. Нащо страждаю через тебе? Адже знаєш, мені боляче, коли не можу говорити цією мовою. Задихаюсь словами і випльовую їх, як молочні зуби. Такі білосніжні і святі, а вже погаслі намарно. Коли приходиш раптово, мов світанок, завжди почуваюсь винним. Бо ти є мовою кристалізованою та ідеальною, що крізь мене не народжується, а помирає оцей світ. Щось клубочилось в темряві, стукало, мов сон, у двері свідомості,
зростало, блимало незбагненним світлом, мов очі померлого. Приходило до мене, мов спогад. Мовчало, мовою вологою та чорною, ніби земля. Вростало у мене і ходило слідом, ховаючись в тіні. Так, ми стояли іноді по різні сторони світла, по різні сторони дзеркала, чужі та безмовні. І коли перший із нас вимовив слово, другий вже спав у земляній норі, так і не згадавши жодного слова. Спав і бачив лише беззвучні сни. Скільки вже часу пройшло? Здається, рік. А я й досі топчусь тут, у протертому взутті, в хмарі пилу, спраглий і необритий. З-поміж всього досі пам'ятаю твої слова, повторені стільки разів, як удари серця. Шепочу їх тихо і жадібно. Затуляю вуха всім, хто проходить поруч. Бо ти казала, що любов і втрата – це ніби... Вони здивовані, але щасливі, що світ замовкає хоча би на мить. І коли всі вуха затулено, а слова приховано, я знову стою, бруднорукий і розхитаний, непевний, мов перший подих, задуманий, розгублений. Скільки вже часу пройшло, здається, рік.
а я і досі не наважився тебе розбудити. Стою і чекаю, поки мене теж поглине цей сон, щоб приєднатись до тебе, мудрої і свіжої, роз'ятреної і рум'яної, мов літо, тихої та покірної, мов сідаючий пил. Літні ночі ніколи не бувають такими. А тут, нічого не вдієш. Вода ховається за льодом, залягає на дно між каміння і риб. Вогнище боїться розгорятись, лиш відкриє око спалаху і розчиняється знову. Твердна земля, хоч стукай, а хоч ріж, до весни не доб'єшся нічого. І річає повітря, що можеш пройти поміж ним. Хтось бере ту ніч зимову і кидає на нас, як ковдру. Мовляв, з головою вкривайтесь, смирно лежіть. Якщо ранок прийде, знову побачите світ. Літні ночі ніколи не бувають такими. Завжди знаєш, що світанок прийде, а страх на грудях не сидітиме довго. Затуляю руками очі під важким покривалом. Так мені лячно від цієї пітьми. Але час від часу проглядаю між пальців. Може, нарешті світанок рухом тремтячим подарує нам ще один день.
завис між сном і реальністю. Не можу спати, бо коли розплющую очі, продовжую бачити, але інший бік. Дальня стінка черепа відсвічує білим. Сон не приходить, натомість якийсь приблуда, що зветься віршем, приходить до свідомості, мов осад на світанку. Протягує покручені пальці, стискає шию, аж поки не вичавить слово. Покручене і сплюндроване, як він сам. День, що є сліпою зіницею ночі, більше не прийде. Слово промовлене не пасує до жодної мови. Сидимо самотні, кількавимірні, в пустому саду. Нездатні зрозуміти, хто з нас перший зацвіте раптовим світанком.
Так зникає світло пройденого літа. Холоднішають ночі, стає волоєшим хліб. Камінь біля мого будинку поростає мохом. Ступаю непевно, пізнаю простір навпомацки. Мерехтливе світло зірок є мені братом. Зів'яла квітка в утробі чиєїсь могили стала сестрою. Куди мені йти, сестро, брате, ви такі мовчазні? Несете за мною той зволожений хліб, воду з піском набрану у ріці. Світло розчиняється, і простір ночі стає неосяжним. Відчуваю траву під ногами, скоцюблену та хвору. Наштовхуюсь на прогнилі дерева снів. Долонями вибираю їхнє нутро. Аж поки не відкриються рани очей і не побачу всього, що приготоване мені. Немає брата, немає сестри. Випалена трава чорніє за домом. Пройдену стежку вночі розмило дощем. Мій хліб забрав голод вчорашній. Осінь – це трагедія літа. Мерехтливе світло зірки, яка поростає мохом. Камінь, що завжди лежав біля мого будинку. Я дав себе ошукати, повівся, мов риба, на відблиски у воді. Тепер ось лежу, пійманий і вологий, мов крапля. Проковтнув власну мову.
як пігулку. Не вигинаю пальців, нічого не показую. Паралізований, мов від'єднаний від тягача вагон. Скуйовджений, як постіль, лежу і хапаю повітря. А потім зламаний об коліно промінь втратив все сяйво. Дзеркало у повній ванні води зачинилось у собі. Зникли двері, що відкривають шлях до дверей. Світанкове сяйво зрізало сни, мов батькова бритва. Все ще лежу, скоцюблений, вологий, відпущений. І вже можу говорити, жестикулювати. Але хто повірить хоча би в одну з моїх історій?
атрофується мова, вимова, вірш. І я стаю мовчазним, закоцюблим, скованим, як лід на кордоні повітря та води.